Аня Морозова, а також Марія Хандусь, дівчата-мандрівниці, котрі здійснили на посвітню подорож, є гостями програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії. Привет. Добрий день. Звичайно, нашим глядачам найперше це цікаво дізнатися, як виникла така ідея. Чи давно вже були такі думки, а все чекали часу, необхідних ресурсів? Як от вирішили? Ну, залишили, напевно, все, залишили роботу, рідних? Случайность. Как всегда, все решила случайность. Я с детства мечтала, но все это было в ранге вот только мечты какие-то такие. И случайно встретила своего товарища, он моряк торгового флота, и он говорит, я скоро уплываю в кругосветное плавание. Я такая, как? Вообще не может быть, невероятно. А для него это было просто работа. И он потом говорил, как о походе в булочную. После этого разговора я села, я крепко задумалась, думаю, ну вот если он может, если для него это легко, а чем я хуже? Почему нет? И вот вопрос, почему нет, с него все и началось. Через неделю я решила, что все, точно надо ехать. Вот. А Марусю подбила по телефону, она за 2 часа. Ну, Аня збиралася їхати з напарником, вона довго шукала хлопця, з яким їхати, тому що ідея їхати з дівчиною, це, звісно, була не, ну, якби не дуже нормальною тоді вважалося. Я Ані писала, що я дуже хочу, тоді була ще на роботі. От, ми розуміли, що нас двоє, це неможливо такого. Але коли є напарник і неділю до старту. Вона, а я вже була без роботи, тому що я в тому процесі, я зрозуміла, що це не моє, я була проєктувальником, інженером і 2 роки працювала в офісі. І я вирішила, що все, треба з цим покінчувати. Це просто такий, крик душі був, так? Так, я просто звільнилась, ну от, без планів абсолютно. І так склалося, що у Ані була проблема з напарником, я була без якихось таких ідей життєвих. І ми зійшлися на цьому на переході, каже Маруся, поїхали в кругосвітку. Я така, ти що, з ума сошла? Потім така подумала, чому би ні, що я втрачаю? Роботи у мене немає, сім'ї, ну, чоловіка немає, дітей немає. Грошей нема, можна їхати. В принципі, нічого такого не втрачав. Батькам сказала, що їду в Китай на волонтерську програму. От, і, ну, звісно, були там проблеми, мене там лаяли, що ти робиш, там нащо. Батькам це важко зрозуміти? Як абсолютно так можна... неможливо зрозуміти. Ну, нормальному батьку взагалі, він би не відпустив, звісно. Аня взагалі нічого не сказала, їх батьки до сих пір не знають, що є така Аня Морозова, яка... Ні, Аня знає, що є така Аня Морозова, подожди. Ні, ну добре, просто... Це... Мандрівниця така ще є. Та. Але ну, мої батьки, наприклад, почали мене підтримувати, тому що я їм сказала, слухайте, коли я вже була в Китаї, така безпечна зона, тебе не заберуть на літаку там. От, я сказала, що я... От у мене такі плани, я рухаюся автостопом. Ну, вони мене вичислили насправді, я вже розкрилась, виділила з усіх чорних списків і сказала, що найкраща ваша допомога – це ваша підтримка. Тому ну, вони... У них виходу вже не було. Так, тому вони почали мене підтримувати. І зараз мій дідусь, він професор КПІ, політехнічного інституту, він розповідає своїм студентам, що його онучка подорожує, тому навіть трошки пишаються. Ну, звичайно, і дідусь, напевно, гордиться. Тому. Його Маруся навіть навчила автостопом їздити. Так, ми з ним їздили автостопом із Чернігова в Київ. Тому. На той момент цікаво, коли ви вже спланували, що все, здійснюєте навколосвітню подорож, які у вас ресурси були? Денежні? Взагалі, чи був попередній досвід, чи були якісь контакти і так само, звичайно, гроші? Ну, я з 17 років автостопом їжджу, а для Марусі це був перший опит автостопу взагалі, представляєте? Я подумала, ну що, яка різниця, я по дорозі навчусь. Mm. Якщо є хтось один, хто шарить, то... Ну так, да, то не страшно. Це не страшно. А так, ну, головний ресурс – це голова на плечах, завжди, в будь-якому ділі. Тому що ми, коли вирішили, ми почали планувати, все дуже чітко просчитали, який маршрут, скільки стран, візи. Тобто у тебе є бюджет, ну, ти просчитуєш свій бюджет сам обов'язково, я всім советую. У тебе є сума, від якої, ну, дуже трудно відвертеться. Це, як мінімум, візові збори везде. Ну, тобто, я так посчитала. Я насчитала, что мне надо там $3000. Вот. Я заработала, часть потратила на снаряжение, там, на те же самые визы. И когда мы выезжали, вот, ну, где-то у меня 2000 было, Маруся 1000. А, вот. Ну, вот с этим мы поехали. У нас не было никаких там блогов, проектов, спонсоров, чи щось. Це була просто наша особиста ініціатива. Комбеза – це теж наша така ідея, щоб бути яскравими на дорозі. Нічого такого серйозного там з планами на майбутнє не було. Це просто було от чому б ні, давай поїдемо. От, власне, ваші комбінезони. Вони дуже круті. Вони, на них дивишся, одразу розумієш, з якої ти країни. Як зустрічали вас люди в різних країнах? Мені просто цікаво. Нас де часто... захоплювалися, а де обурювалися? І чи були такі випадки, коли обурювалися? Нас, во-первых, со шведами дуже часто путають за границей. Вот. Но произошло так, что когда про Украину весь мир заговорил, то мы как такие послы-маяки были. Очень везде, очень тепло относились, к нам на улице люди подходили, там обнимали.
в США вообще такая колоссальная была поддержка, ну просто невероятно. Я до сих пор, наверное, всю жизнь буду благодарна США за вот просто на улице какие-то просто люди, люди сигналили из машин, вылезали из машин, вот так, как будто мы там, я не знаю, Украина на футбольном матче победила. Ну, у нас також США плутали з фанатами футбольного клубу, не баскетбольного. У них є клуб, який має такі ж кольори. І якраз коли був матч, ми ходили в цих комбезах, і нас підбігає якийсь фанат, хапає за руки, починає крутити там Warriors. Я кажу, no, Ukraine. А вони крутять по центру дороги, ну, коротше. От, а те, що те шведи, наші шведські журналісти припутали, підходять, кажуть, інтерв'ю у нас починати. Він каже, ребята, не то, відміна. От, і, ну, в Росії, пам'ятаю, коли наша перша країна була Росія, ми з Києва їхали на Москву, і на кордоні ми таки проходимо, наче цей, як він називається? Граніт? Ну, там, де нам ставлять штамп в паспорті, і нам кажуть, о, ви жовто-блакитний з вражеської сторони. Що тоді у нас цей, якось таке неприйняття було. От. А так, в принципі, все було добре. І... Ну, в Азії дуже мало хто розрізняє жовто-блакитний, тому, в принципі, там не дуже так впізнавали відразу. Тут то ж саме, ти цвіта флага Камбоджі назовеш? Ну, так. Ну, ми вчора стопали із Тернополя до Кам'янця, і нам підходять, кажуть, що з Польщі. Сензи. В Україні питають, чи з Польщі. Так, кажемо, що... От, тому, ну, часу нас плутали спортсменами, там, альпіністами, парашутистами. Космонавти. Сьогодні нам казали в Чернівцях волонтери, ми спортсмени. Хочеш казати, що ти спортсмен. Я собі уявляю, за весь цей час подорожі, напевно, неймовірно багато було цікавих моментів, так, коли плутали, не так розуміли. Але коли розуміли, що ви з України, питали, от намагалися зрозуміти, що ви несете з собою, що ви хочете сказати, чи взагалі дізнаватися про країну їм хотілося? Питали, звісно, про Україну, як там, особливо коли оці були події, то питали, як там ваші батьки, що там, розкажіть більше. Предлагали остатися, кстати, практично в будь-якій країні говорили, оставайтесь з нами. А не їдьте, да, там у вас війна. От у мене навіть, коли я... Багато хороших людей виявляється, так? Коли я в Штатах прийшла подовжувати паспорт, у мене паспорт закінчився, я хотіла робити новий, то каже цей консул, типу, так може ти на навчання, тут може ти одружишся, вона закінчила, що це емігрантська ця пропаганда. От, тому, ну, дуже добре все відносилось, не було такого. От, і це нам допомагало, в принципі, бути іншими від туристів, тому що ми не туристи, ми саме, от, ну, мандрівники. Це така інша складова людей, яка подорожує. Тому що коли ти стоїш в цьому на дорозі, люди до тебе зовсім по-інакшому ставляться. Да. Дехто просто питає, що там, що сталося, ви хто. От, тому... Зараз цікаво дізнатися про країни, та, де ви побудували. Є щось таке, ну, що вам просто неймовірно запам'яталося, що ви читали, можливо, про цю країну, чули, але ніколи не бачили, а тут побачили і були вражені просто на всі 100%. Ну, у мене 42 країни. Объехана. И, ну вот именно вот, вот как вы говорили, читала. Меня Казахстан поразил, потому что у меня вообще никаких о нем не было представления. А многие говорили, да чего он, Казахстан, там делать нечего, скучно. А мы приехали, просто нас страна потрясла вообще. Настолько природа невероятная, ну очень красивая. Люди интересные, культура такая богатая. То есть там просто месяц можно кататься только вот смотреть на степи. Я после Казахстана я поняла, что вообще нельзя делать никаких прогнозов и ожиданий от страны, и я, ну, верить чужим рассказам, потому что ты приедешь, и все совсем иначе кажется. Вот это такой главный совет – открывайте для себя страны вот сами лично. Ну, взагалі, враження про кожну країну зовсім різне. І слухати когось, читати комусь, можна когось послухати, так, зробити свої висновки, але ти відкриваєш країну по-новому, тому що в кожній країні зустрічаєш різних людей. І саме вони складають враження про країну, спілкування, відношення. Для мене особисто було таким просто, от, я не знаю, насолодою від країни. У мене був Лаос. Ми заїхали після Китаю в Лаос, і в мене просто, я фотограф, і в мене прямо ж такі були ну, от, картинки оці всі цього життя, як люди в такому, ну, вони дуже бідні, але дуже там гарно. І природа, і... таке життя, як вони живуть в таких сломаних будиночках, діти бігають босими, жінки там перуть в річках речі, тобто все первобутно настільки... Первобутно все. Так, ну, країна бідна, але для мене настільки це було круто побачити це, тому що для мене країна відкривається через село. Ти коли заходиш в село, заїжджаєш,
то ти вже бачиш культуру, тобто це все. Великі міста, вони всі, в принципі, більш-менш однакові, столиці особливо. Але от село саме воно показує всю культуру, всю таку серце країни. Що до культури і традицій вам доводилося, можливо, потрапити на чиєсь весілля, да, можливо, якісь масові гуляння? У нас в В'єтнамі дуже смішно, у нас за одну неділю ми, значить, попали на місні похорони. Причому це не похорони, а от чоловіка похоронили, у них є традиція, да, через 7 років викапують кості. Ставят кости так по центру стола, все сидят вокруг, едят, вот такой обычай. Причем, знаете, как в рекламе «Велариба Велабаджа», когда на всю улицу столы, вот там реально прям на всю улицу такие огромные столы, едут мотоциклисты, значит, заглядывают там. Вот, а после этого через два дня мы на свадьбу попали в вьетнамскую. И потом так, на бей петухов. Петушин, то есть у нас прямо сейчас сошлось. Что у них традиция на свадьбе есть семечки, например, и в Китае, вот так, гора семечек. И в караоке спевают. Ну, мы пришли, все сидят. Они только зернята и все? Нет. Экономно. Едят эти зернята и спевают в караоке. И что-то там пьют их какую-то местную бодягу, а эти бабуся сидят и жуют какой-то местный наркотик. И сплюют на пол это все. Там что там? Гашеная известь, бананами. И что-то зеленые. А вы пробовали? Ну, пробовала, да. Я зуб так лечила. У меня болел зуб, мне дали пожевать. Ну, дуже круто потрапити на такі штуки. В Лаосі теж ми бачили весілля. Тобто, дуже круто, да, цікаво. Обычай. І в Китаї нас на свадьбу завезли теж. Ми там в Китаї всі фоткались. Нас завезли якихось гостей, да, там, да. Я не знаю, зірок, там всі такі прийшли. А, не можу фотки там щось. Просто, ну, прикольно. В Азії взагалі нас дуже цінували, тому що біла особливо кожа. От блакитні очі, для них це як, я не знаю. Світло волосся, так? Можливо, там да. Марусі в Китаї мальчик подійшов, говорить, можна волосся потрогаю? Говорить, ти перша блондинка в моїй житті, там, Марусі. Так, я А було у вас таке бажання спробувати різні кухні? А ми і пробували, як це? Ми так і робили. Траплялися личинки чи ще щось таке? Їли ми як цих стрибунців. Аня в Казахстані їла шлунок, не кішку. Кішку прямую. Їли змію в Індонезії, кобру, дуже смачно. Крокодила. Крокодила в В'єтнамі. Кузнечики нам не понравились. Да. Не дуже, ні. Ну, я їла в Мексиці солоні такі, ну нічого особливого. Да. Вот, змію. Всім завжди советую змію попробувати. Дуже вкусно. Mm-hmm. Ви тільки скуштували, чи справді щось змінилося в вашій свідомості, і ви вже тепер такі страви не їсте? Ні, ми все їдемо. Ну, я м'ясо не їм. Ну, це ще до поїздки. Я вже 7 років не їм. Мені було, в принципі, не складно. Хтось мене питає, друзі, о, я думаю, що ти на другий місяць здасись. Я кажу, ні, все нормально. Ні, ну я крокодила і кобру спробувала, я думаю, що це ж все-таки делікатес, а так... Це було окей. От в Мексиці я 2 місяці жила і їла гостру їжу. І коли приїхала в Україну, мені було дуже складно вже без гострого. Тобто я завжди перчу там, або не вистачає все-таки, ти настільки приживаєшся до такої кухні, що вже не можеш. Але в Азії нам було дуже складно без молочних продуктів. В Азії цього немає. У них вважають, що молоко п'ють тільки діти новонароджені, а молочні продукти у них взагалі погано з ферментом, тому вони... Лактоза. А ми ж звикли, що ми йогурт, там, чи кефірчик щодня, сир. Ні, Маруся на день рождения в Таїланді подарила шубу, ну, сельодку під шубу, боже. Нам прислали з Києва оселедець. Везде не искала буряк по городу. Оселедець взагалі, його ніде нема. Ну, в Штатах можна знайти, там, в Штатах все, в принципі, є, але в інших місцях. Я приїхала коли в Київ, то я кожного дня оселедець їла. Так я сумувала за цим, за чорним хлібом, тобто в кухні. О, кухня. В Україні кухня найкраща. Да, мне даже еда снилась тоже. Ну, то есть так обычно теж, ну, вот тоже очень интересное наблюдение из поездки. Ты когда живешь в Украине, тебе снятся, ну, иногда, ну, что тебе снится, что-то там сумасшедшее, какие-нибудь там фантастические картины. Ну, и ладно, я про себя рассказываю. А там получилось, мы едем, и мне снится каждый день бытовуха, и вот как будто я борщ ем, или мне сало снится, или что-то. Очень, ну, потому что у тебя настолько много впечатлений каждый день, что мозг хочет отдохнуть, и тебя скатывает в бытовуху. А вот у меня есть еще знакомый, покоритель северных южных полюсов, и он рассказывал, что, ну, они 180 дней шли к Южному полюсу, и там все вокруг белое, только белый цвет. Он рассказал, что ему каждую ночь снились цветные сны, то есть тоже мозг спасался. Интересные штуки происходят в путешествиях с людьми. Все-таки ви дівчата, чи не було таких ситуацій, коли, ну, трошки лячно ставало? Там. Небезпечних ситуацій. Пару разів. Пару раз було, ну, ми как-то. У нас в Таїланді ми побилися з проститутками. Ну, ми не на
Ми просто якби поставили нам американську візу, і ми такі, треба ж заткувати це діло. Ми були в Бангкоку. І ми такі, ну, пішли, значить, на місцеву розвагу популярну, там вагінальний пінг-понг. От. І ми, значить, вирішили зняти це на відео. І в нас це не вийшло, тому що ми до нього не дійшли до кульмінації події. На нас напали прям, значить, артистки, так би мовити. Це да, позбігали голи, дуже злі. Фалоімітаторами, там, били мене по голові. Я, тому що я знімала, на мене просто удар такий, що вони душили, виривали волосся. Ого. Тепер у мене от стільки от залишилось, його хоча було в два рази більше. Первая я отак от виймала волосся з голови. Дуже було страшно. Я отак от сиділа, я не знала, вони як мавпи в тебе вчепились, англійською не розуміють. Я кажу, о-о-о, подруги. Як ви пояснилися? Я накласила, це було GoPro, маленька камера така, я накласила там кнопку Delete і показую, от, Delete, дивись. От. Вона щось відпустила, там така велика була мамка здорова, жирна. От. Я схопила сумку, швидко вилетіла звідти, і мені такий тапок біля голови пролетів, тобто на мене ще добувати, думаю. Ну, ми набралися опыта, потім на нас три індуса напало в Малайзії, але ми вже все не розтерялися. В дальнобійній машині ми просто помилилися самі. Ми сіли там, де було троє людей, там, де були плейбойські зайчики наклеєні, голі жінки. Тобто все підказувало, що не варто. Але ми, ну, самі були неправі. І вони нас почали мацати, там, вони збудились, і ми теж ми дуже злякались, ми не знали, що робити. Ну, дійсно, така ситуація, ти сидиш, в дорозі, та? Хоча в мене є газовий балончик і ножик, але ти не можеш цим користуватися. Це тільки щоб було. Ну, як можна газ розпиляти? Ну, так, він на вас також так подіє. Тому ми почали якось розмовами їх. Ну, держали за руки, вийшла патова ситуація. Тобто, вони хочуть напасти, а ти держиш зап'ястя. І все, ви нічого не можете зробити друг другу, і просто треба вести переговори. Ну, в кінцевому итоге ми настільки додавили, вони зупинили машину, почали такі, о, не йдіть в поліцію, там, ми ж вами. Френдс, френдс, ми такі, о, френдс. І вони нам угрожали кастетом, і в итоге Марусі подарили этот кастет, типу, і зложення. І мені потім цей кастет, його в Сингапурі забрали на кордоні. Поліцію вони не взяли. Ну, як холодне оружие. Ну, так. Ну, коротше, такі. І, ну, були ці, тобто ти ще треба вміти так з ворога одразу друга зробити, так? Ну, так, треба, щоб бути спокійним і аналізувати ситуацію в такому нормальному стані. Тому що, коли ти в паніці, ти неадекватно себе поводиш. Потрібно, так, значить, ми такі сіли, так, що робимо, які у нас є варіанти. І ми зрозуміли, що краще ми все-таки по-дружньому з ситуації вийдемо, ніж... Уже треба битись там, я не знаю, якось, коли вже ти дійсно бачиш, що нікуди діватись. Дуже от, коли я сама їхала в Мексику, то я пройшла курс джиу-джитсу, так, на всяк випадок, щоб знати, як там можна блокувати водія, там, я знаю, як з цим ременем, руками, тобто. Але це, в принципі, для того, щоб бути впевненою в собі. Не для того, щоб всіх підряд бити, хто косо на тебе дивиться, а щоб просто думати, ага, ну я, в принципі, можу себе захистити. Це дуже важливо от на цьому рівні розуміти, що ти можеш себе захистити, що ти в безпеці. Тому не страшно, більше не страшно. І ми обережні, ми завжди дивимося, куди сідаємо, на людину дивимося. У нас вже є такий... Талант бачити людину, інтуїція. Ну, вообще, кстати, я очень хотела всем, ну, сказать, обычно вот все, что происходит нехорошего за границей, оно происходит с пакетниками. То есть с людьми, которые купили пакетный тур и думают, что они заплатили денег и все. Ни за что уже переживать не надо. То есть они полностью снимают с себя ответственность. Их поэтому грабят, там, подсыпают что-то. Ну. А когда ты понимаешь, что ты сам, да, и ты сам должен своей головой думать, обычно меньше все-таки вот с путешественниками, да, то есть турист и путешественник – это, ну, две разных породы, да, людей. Ну, мандрівник, він ближче до людей, він стає другом, як так. Поэтому всегда старайтесь… А турист завжди буде турист. Находить кого-то в стране, в которую вы едете, чтобы, если что, можно было позвонить. И всегда старайтесь, чтобы у вас здесь, в Украине, кто-то был, кто тоже в случае чего сможет быстро купить вам билет на самолет, да, эвакуировать вас, по сути. Это самое главное, то есть вот это страховая компания, она ничто в сравнении с товарищем, который, если что, быстро вас оттуда выдернет на самолете. У нас никогда мы не брали страховку, у нас завжди просто были знакомства. Знакомства в країні, мы знаходили місцеву людину, якій відразу чого можна було подзвонити, сказати, що тут у мене проблема, можеш поговорити там з ним. Або в Україні, якщо дійсно така ситуація. Помогали, а страхова компанія, ну,
Ваня дуже швидко працює, і все-таки ти сам себе. І, кстати, ще момент. Ми дуже багато ми почерпнули з фільмів, наприклад, да, от в голлівудському кіно показують, як чоловік тоне, да, він такий починає орати: "Та ну!" І там спасателі Малібу бігуть по пляжу. А в реальній житті от у мене був випадок, коли мене унесло в відкрите море. Ну і все, я розумію, що я не допливаю до берега, ну взагалі ніяк. Я начинаю делать так, как я в кино видела, и я понимаю, что я от этого а теряю силы, б сильнее паникую, и с ты поднимаешь руки, автоматически уходишь под воду, а так она тебя держит. И то есть, и для меня это был такой шок, и я поняла, что все, что я знала до этого в своей жизни, оно не работает. Мало того, что оно не работает, оно тебя губит. И тебе приходится быстро, лихорадочно соображать, а как же мне самому себя спасти и вырабатывать стратегию, которая действительно работает. Вот. Ну и то же самое там, с тем же газовым баллончиком, который против насильника в машине никогда в жизни его нельзя распылять, иначе вы улетите в кювет и разобьетесь. Да? Вот. Поэтому голова на плечах – это лучший вообще. И ответственность за свою жизнь. То есть, когда ты едешь за границу, учись принимать ответственность на себя. Не жди, что тебя шкиряк там прилетит спасать. С восьмой попытки. Чи зможете ви згадати найдобріших людей, які вам траплялися? Ну, їх багато, це невозможно. Тоді одну людину виокремо, та буде легше. Хто запросить? Ну, чомусь на думку в Павла Ос. Нас було четверо, ми тоді здружилися з вінницьким хлопцем і білоруською дівчинкою. Вони також їхали в парі, і ми скооперувались. І ми йдемо по вулиці, буддийські храми вже зачинені, тому що нас привезли в місто вже після заходу сонця, всього вже все зачинено. Ми просто йдемо і думаємо, ну що ж нам робити, де нам ночувати, і нічого не знаємо. Тут ми бачимо групу людей, що спіє, там, значить, лаосці ці, там. І вони кажуть, там, о, давайте до нас. Ну, вони ж вже скромнічали, коли бачили більш людей, а тут вони вже, значить, на цьому, на веселі. Ми до них підсаджуємось, вони нас пригощають їжею, там, повком, обнімають подруги, там. А я щось одній кажу, слухай, а нам спати, кажу, ні, де можна, там, у тебе, чи там. І вона щось каже, щось не своєю мовою, там, я не пам'ятаю, що. І приганяють чотири мотоциклісти. Да, нас чотирьох забирають і кудись кіно, везуть. Як в кіно, по серпантину, колони з мотоциклістами. Кудись везуть, привозять в готель, який... Недостроєний. Недобудований готель, який чи ремонтує, чи щось, її там знайомий. Вона нас селить в дві різні кімнати, нас за нею в одну і тих хлопців теж в іншу. Ми кажемо, да, ну ми можемо в одній, типу, нічого. Вона каже, ні, все нормально, селить нас, значить, там душ, все нормально. А зранку приїжджає, забирає нас, каже, як ви тут? Пішла нас, повела на сніданок, там пригостила до свого двоюрідного брата чи когось там рирском, дала свою адресу, там відправила. Ну, коротше, дуже. І для мене це було настільки шоком, люди фактично не маючи нічого, вони допомагають, всім, так, вони всім діляться, всім, чим, що мають. Також в Лаосі у нас був хлопець, ми просто йшли по вулиці і побачили, уже теж було темно, та ж історія. Вчетвером, так. Да. Так. І бачимо, сидить хлопець на телефоні грається. Я до нього підходжу, кажу англійською, там, can I sleep, там, і, ну, та ж сама історія. Mm-hmm. Він каже такий, yes. Я кажу, а нас було двоє чекало. Я кажу, у нас там two more. Він каже, yes, yes. І я кажу, ну окей, повертаємось. І він нам віддає своє ліжко на підлозі, там такий великий матрас. Я кажу, а ти будеш спати? Він такий, я френд, піду до друга. А виявилося, що це будинок його брата, там живе ще дитина маленька, мати. І зранку вони теж нагодували. Тобто, ну... Дуже добрі люди. Я просто, для мене це було настільки... неможливим перед цим, а потім зрозуміла, що люди такі дійсно є добрі і їх більше, ніж здається. Так. Треба просто інколи говорити те, що тобі потрібно. Не просити там, дай мені, я у тебе заночую, дай мені поїсти, а просто казати, що у тебе є проблеми, або там у тебе така ситуація. Люди когось обов'язково порадять, або допоможуть. Так. Тому якщо така ситуація, то завжди ми просили людей. Дві хвилинки у нас залишилося до завершення програми. Я хочу почути, чи змінилося щось у вашій свідомості після новоосвітньої подорожі. Все помінялося. Дуже сильно. Ти, во-первых, розумієш, що мир, ну, для мене мир такий маленький тепер. У мене нет вот этого чувства, как будто огромный шар, то есть ти як по своїй квартирі ходиш. Вот. І лучше, наверное, людей понимаешь, то есть мотивы людей из других стран. Ну, то есть все, по сути, мы все вышли из одного места, да. Вот. И, наверное, пришло понимание того, насколько важно не зашторивать себя, вот, не сидеть в своем угле, не обвинять никого, не сравнивать, а
чувствовать, ну, вот свою жизнь вот здесь и сейчас, в этот день, как ты проживаешь. Потому что на следующий день тебя может вообще не стать. И цінувати свій час. Цінити время людей вокруг себе. Тому що час – це найдорожче, що в нас є. І кожного дня проживаючи день нещасливо або униваючи на своїй роботі, ми втрачаємо свою дорогоцінність. Тобто потрібно цінувати своє життя і займатися тим, чим подобається. Просто ми це зрозуміли, коли ми зробили те, що нам хотілося, хоча це здавалося настільки неможливим для всіх, для друзів, для батьків, всі казали, що ви до Китаю доїдете і все, і далі ні. Ми самі не очікували, що в нас це вийде. Тому все можливо. Ну, для мене це було дуже великим відкриттям, що все, що задумане, можливо зробити, яким би це нереальним здавалося для всіх навколо. Що ж, хочу подякувати вам за участь в нашій програмі. Бажаю тільки успіхів у ваших майбутніх подорожах. Дякую, що запросили. Да, спасибо. Нагадаю, Анна Морозова, а також Марія Хандусь, дівчата-мандрівниці, котрі здійснили навколосвітню подорож, були гостями програми «Чинівці сьогодні». Залишайтеся надалі з нами. Побачимось.